У Тернополі на хабарі піймали лікаря-хірурга. Відеоматеріал сектору комунікації головного управління Національної поліції в області. До працівників управління захисту економіки та слідчого управління Національної поліції звернувся тернополянин, який повідомив про те, що один з лікарів медичних закладів міста Тернополя вимагає в нього неправомірну вигоду в сумі 250 доларів США за вирішення питання щодо продовження строку дії рішення МСЕК про встановлення йому третьої групи інвалідності. Працівники управління захисту економіки та слідчого управління Нацполіції задокументували факт отримання неправомірної вигоди 37-літнім лікарем. Він вимагав 250 доларів США за вирішення вищезгаданих питань. За словами старшого слідчого, слідчого управління Головного управління Національної поліції Тернопільській області Віталія Пісного, вони проводять досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом отримання та вимагання неправомірної вигоди за статтею 369 другої частини 3 Кримінального кодексу України. Вказане кримінальне провадження внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань за інформацією співробітників управління захисту економіки в Тернопільській області. На даний час у кримінальному провадженні продовжують проводитися необхідні слідчі розшукові дії, за результатами яких видна особа буде притягнута до кримінальної відповідальності. У разі доведення вини підозрюваного у кримінальному провадженні йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років з конфіскацією майна.